Напередодні лідери самопроголошеної Донецької Народної Республіки заявили, що будь-які переговори з новим президентом України можливі тільки у присутності посередників. Теми для обговорення – виключно обмін заручниками і виведення з території ДНР українських військ. Останні події зі Сходу. Сепаратисти здають позиції. Українські війська оточили бандитів. Вчора представники громадського спецбатальйону «Донбас», учасники АТО та міліція підсилили охорону в регіоні, аби забезпечити порядок на дільницях. В 23 містах Донецької області дільниці взагалі не відкрилися. Люди хотіли проголосувати, але сепаратисти залякували не тільки членів комісії, а й виборців. Місцеві жителі вже відкрито виступають проти сепаратистів. Вони стомилися жити під дулами російських автоматів. Українські армійці відбили атаку сепаратистів, які вчора спробували прорватися через блокпост біля Слов'янська. В регіоні триває відкрите мародерство, бандитизм та викрадання людей. Протистояння на Сході паралізувало економіку регіону. Тисячі людей не можуть отримати зарплати, пенсії та соціальні виплати. Сепаратисти нападають на інкасаторські машини. Вчора, як і обіцяло керівництво країни, АТО було направлено лише на забезпечення порядку на дільницях. Ми не бачили широкомасштабних дій, оскільки руководство наша военно-политическая заявляла о том, что в день выборов не будут проводиться какие-то активные меры, которые связаны с АТО. Сьогодні операція продовжується. Українські армійці не допустять виходу терористів з оточення. Зачистка триватиме. Сепаратисти не задоволені підтримкою Ріната Ахметова дій силовиків. Представники самопроголошеної Донецької Народної Республіки взяли під контроль резиденцію бізнесмена в Донецьку. Вони вимагають переговорів. Ми сподіваємося на конструктивний тон переговорів. Вибори далися луганчанам нелегко. У Новоайдарі був бій між українською армією і бойовиками армії Південного Сходу. Тут бойовики розгромили 4 виборчі дільниці. І, як заявив перший віце-прем'єр Віталій Ярема, в Новоайдарі вбито одного і затримано 14 терористів, які захопили виборчі бюлетені. Він зазначив, серед затриманих 4 жителі Луганської області та 7 кримчан. А місто Лисичанськ вночі окуповане терористами і бойовиками. Тут захоплені всі адмінбудівлі та міські правління міліції. Всі виїзди з міста перекриті. Транспорт зупинився, заправки не працюють. Містом пересуваються озброєні бойовики. Серед терористів – кавказці. Місцевих, за даним правоохоронців, немає. Бойовики озброєні гранатометами і мінометами. Багато снайперів. Завезли в адмінбудівлі багато вибухівки та боєприпасів. Людям наказали сидіти по домівках, повідомляють співробітники міської ради Лисичанська. Адекватну позицію в тому плані, щоб розділяти терористів і тих, хто на Донбасі готовий вести діалог. В общем-то, наша група інформаційного сопротивлення постійно вела цю лінію, що, в общем-то, це не одно і то же. Люди, які недовольні властю, і ті, хто з оружием в руках і проти нього сражається. Ну і, опять-таки, ми слышали позицію, що в планах зробити більш ефективною, а то більш рішительно, це якраз те, чого не вистачає. Якщо ці плани будуть осуществлені, ми будемо тільки щасливі. Я думаю, це піде на пользу ситуації. 2 луганських журналістів терористи захопили на своєму блокпосту в місті Щастя. Репортери висвітлювали перебіг виборів. Основною претензією бойовиків був український прапор, виявлений в салоні автомобіля. Зараз захоплені журналісти в будівлі СБУ в Луганську. Андрій Шаповалов, Маргарита Гунько, Факти ICTV.